Це курсанти перших курсів наших. Це дві базові моделі. Одна буде для городської поліції, друга для поліції на дорогах. На трасі. Ці машини обладнані внутрі першим обладнанням нового поліцейського. Сідайте. Хто покаже по документі? Все покаже. Це буде основний планшетний комп'ютер, на якому буде приходити завдання. Я буду нажимати «Прийняв», «Прибув», «Виконав», буде писати щось на виконання завдання. Здесь существует навигация, то есть куда проехать с автоматизированным. Отсюда же будут выполняться запросы в базе данных и будет печататься протокол. В базі даних, тобто ми можемо з'ясувати будь-який автомобіль, який рухається або по номерним знакам, або можна завести в базу даних і ми отримаємо так, дані по ньому. Вся інформація є, вона інтегрована, вони між собою дружать. Ми можемо безпосередньо кожен перевірити номер, якщо нас цікавить. З контролю є перевірка, наразі там немає державних реєстрів, але вони... Перевірка на угон, на номерні речі. Понятно. Це фіксація всіх, контроль ризиків всіх. Отак буде виглядати адміністративний протокол. Він буде заповнюватися буквально за декілька секунд і друкуватися безпосередньо в поліцейській машині. Номер протоколу, дата є, по якій статті особа, транспортний засіб і платіж. Таких машин ми придбали 300, 300 автомобілів таких. Вона бере в середньому 5 літрів на 100 кілометрів. От. Дуже ефективна, повністю обладнана електронними засобами контролю, навігації. Будь-якого порушника можна зразу ідентифікувати. І ця система, це фактично є тепер електронною системою української поліції. Такі машини повинні їздити по всім вулицям всієї України. Ми розпочинаємо реформу поліції з Києва. От. Потім підуть міста-мільйонники. І потім дійдемо до всіх міст України. Загалом, в цілому, по всій Україні таких автомобілів вже є 2000.